Я совершил серьезную ошибку. Это серьезная ошибка, и ровно так ее надо квалифицировать. Олексію Арестовичу не пробачили ганебну помилку через його заяву про ракетний удар по Дніпру. Ну, то есть, возможности в Дніпрі збити вот эту ракету хорошей возможности не было? Нет, по ее сбили, она упала на подъезд. Она упала на подъезд? Да, ну, как бы, она взорвалась, когда упала. Але ця інформація, яку поширив Арестович, виявилася брехнею та фейком. Заяву Арестовича тоді спростували на офіційній сторінці командування повітряних сил ЗСУ, зазначивши, що наразі у ЗСУ немає вогневих засобів, здатних збивати цей тип ракет. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Маса бойової частини Х-22 близько 950 кілограм. Максимальна дальність до 600 кілометрів. Арестович мав би про це знати. Проте цього не сталося. Заяву Арестовича рознесли пропагандисти Російської Федерації по всім телеграм та телеканалах. Далі Арестович намагався якось злагодити та виправитися. Він спробував виправдати цю заяву, опублікував допис про те, що ніхто не звинувачуватиме Україну у тому, що вона нібито збила ракету над житловим будинком. Адже шкода від ракети протиповітряної оборони була б набагато менша від шкоди Х-22. Також він закликав не звертати увагу на те, що його слова підхопили російські ЗМІ та були бути розумнішими. Але ми програємо таким чином інформаційну війну, тому Арестовича вирішили звільняти. В парламенті про це заговорили, і він зробив хід конем, написав заяву на звільнення Єрмаку. Несмотря на все формулировки в стиле, которые я вставил, судя по всему, надо разбираться и разбираться, и так далее, и так далее. Сегодня Песков цитирует меня и говорит, что украинская сторона же сама говорит, что это ракета ПВО, которая попала в дом с газом, и вот там взорвалась. Свою помилку Олексій Арестович сьогодні визнає і пише: «Хочу показати примір цивілізованого поведіння. Принципіальна ошибка значить в відставку». Как бы да, это серьезная ошибка, и здесь ничего с этим не сделаешь, она такая, как есть. Но соразмерна ли волна хейта совершенной ошибки? Марк. Я считаю, абсолютно нет. Вот. Второе. Имела ли эта ошибка юридические последствия или последствия на международной арене? Абсолютно никаких. Она и не могла иметь. Арестович вважає, що очень активно хейт і все, що було зроблено проти нього, було зроблено московськими компаніями. Люди його рішення про відставку сприйняли по-різному. Хтось написав сильно, ви були і будете хорошою людиною. Хтось пише, що Єрмак не має підписати цю заяву про звільнення, що шверне цю заяву куди подалі, ми всі помиляємося, ви на своєму місці. Пишуть, я би це заявлення не прийняла, понад 2000 лайків, я вашу ставку не приймаю, возвращайтесь к роботі, будьте осторожні просто. Ось так написали, що думаєте ви, друзі, напишіть ваш коментар під цим відео. Так от я сьогодні хочу реально звинитися, реально принести звинення следующим людям. Первое, родственникам и близким погибших и пострадавших. И всем украинцам и не украинцам, которых мои слова тоже задели, и люди почувствовали задетым лично. Я даже не хочу сейчас разбираться в причинно-следственных связях, виноват, не виноват, оговорился, не оговорился, вставил правильно оговорки, не вставил. А вот тем, кто крутил политтехнологию, да еще совместно с российской стороной и продолжает крутить ее, никаких извинений. Наша, прости господи, оппозиция совместно с россиянами провела операцию против гражданина Украины.